Коронавірус всюди, безпека, звернення та засідання. Про це у підсумковій програмі «7 днів». У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску. Дивіться про таке. Коронавірус. Що робити? Тести, безпека та настрої. Відповідальність за державні дороги. Питання піару. Зберегти Тячівщину. Звернення місцевих депутатів. Сміттєві питання. Система штрафів та покарань. Річниця Карпатської України. Згадка про подвиг. Також сьогодні про дотримання питань гігієни та санітарії, про падіння гривні, навчання на кордоні та роботу пунктів пропуску та про інші події, про які говорили закарпатці протягом тижня. Про це все дивіться вже за мить. Коронавірус оголосили пандемією. У Європі він набирає стрімких обертів. Кордони перекривають, полиці магазинів спустошують. У США в односторонньому порядку заборонили в'їзд європейцям. Італія пішла на карантин, заходи безпеки запроваджують всюди. На засіданні Кабінету міністрів України 11 березня ухвалили рішення виділити 100 мільйонів гривень на першочергову закупівлю засобів індивідуального захисту для поточних потреб міністерств, відомств та служб, а також для поповнення державного резерву. Одночасно для виконання цього рішення до 1 червня заборонити експортувати товарів протиепідеміологічного призначення. І головне, з 12 березня по 3 квітня у всіх навчальних закладах введений карантин. Введено обмеження на впровадження масових заходів, в яких запланована участь 200 та більше осіб. Далі про те, чи панікують закарпатці, які поради, щоб берегтися, та про карантинні заходи більше, розкаже Яна Шершун. Епідемія коронавірусу COVID-2019 на планеті відстежується всіма світовими мас-медіа в режимі онлайн. 11 березня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила пандемію у зв'язку з його поширенням. Після цього зросла кількість країн, які прийняли жорсткі карантинні заходи. Цього тижня до них долучилася і Україна. Обмеження торкнулися навчальних закладів. До 3 квітня їх закрили. Також діє заборона на зібрання більше 200 осіб. Ми запитали від людей, чи варто було запроваджувати такі обмежувальні заходи. Я думаю, що ми думаємо в качестві безпеки, звісно. Думаю, що так, треба, дітки, давно треба було вже. І все буде нормально. Ситуація з карантином взагалі у світі інтересна. Чим інтересна? Тому що цей вірус, який виник, він це зло. Але люди на цьому роблять собі капітал. І є в Україні із 37 мільйонів з хвостиком, що населення є, 3 хворих. Навіщо заводити карантин? Комусь треба нагріти на цьому руки, просто заробити. Абсолютно не потрібно було заводити карантин. Немає для того ніяких причин. Думаю, так. Бо якщо, ну дивіться, якщо в нас в Україні немає, не можуть люди забезпечити щось, ну, від коронавірусу, ті самі маски, ну так ліпше вже огородити людей від великої маси. Отже, думки розділилися, проте більшість все ж таки підтримують дії уряду. Разом з тим вже маємо перші наслідки карантинних заходів. І чи не найбільше їх відчули представники туристичної сфери. Ми знаємо, що кінець березня, зазвичай по всій Україні це шкільні канікули, тому всі замовлення з інших міст України було призупинено. Тому що канікули – це частина навчального процесу, і дітям, групам просто не підписують накази в школах, так як є розпорядження не відпускати дітей в подорожі. Що це означає? Це означає значні фінансові втрати і для екскурсоводів, і для місць розміщення, і для транспорту. Є моменти відмови, є певні групи, які відмовляються їхати, скажімо, в Закарпаття. Чому? Тому що я рахую, що є несогласованість між керівництвами різних міст. Наприклад, Київ вирішив собі створити свої більш жорсткі умови в порівнянні до всієї України. Є розпорядження на залізниці для профкомів не відпускати в екскурсійні тури і взагалі не говорити про екскурсії Україною навіть. На думку представників сфери, тут є банальне нерозуміння ситуації і її наслідків для туризму загалом. Адже туризм – це не лише екскурсія, це ще як мінімум проживання, харчування, термали та інше. Фактично це позначається на робочих місцях, на заробітках, будемо говорити, як є на виживанні окремих суб'єктів ринку. Є багато інформації, скажімо, в Києві про те, що закриваються басейни, закриваються всякі різні туристичні заклади.
І тому туристи бояться приїжджати в Закарпаття, рахують, що не можна буде відвідувати замки, не можна буде відвідувати купальні. Насправді, ми вчора обзванювали всі замки, ми обзванювали купальні, і нам сказали, що поки що вони працюють в стандартному режимі. Насправді, приводів для паніки нема, переконують представники туристичної сфери і додають, що в теперішній ситуації Закарпаття ідеальне для профілактики захворювання. Погуляти по чистому воздуху – це перше. Сходити в термальні купальні, де температура води вище 40 градусів, а коронавірус при 40 градусів не виживає. Тобто, я рахую, що потрібно людям давати не тільки негатив, але й позитив. Загалом істерії, спровокованої коронавірусом, поки що на Закарпатті не спостерігається. Чи буде так і надалі, варто сподіватися. Разом з тим, закривати очі на небезпечну інфекцію, звичайно, не можна, але й панікувати зовсім нема чого. Краще скористатися приводом і зайвий раз згадати про особисту гігієну. Більше мити руки, користуватися антисептиком, обробляти руки треба щонайменше 30 секунд і особливу увагу приділити нігтям. Уникайте натовпів, дотримуйтесь дистанції з хворими. А чи дотримуються профілактичних заходів Закарпаття? Миємо руки, питаємося хорошо. Ну, щось таке, укріпляємо організм, а що іначе? Боїмося, йдемо так, як і положено, на розстоянні, придивляємося, хто як, чи боліє, чи хтось кашляє, чи не кашляє. Поки так. Руки мої, і все. Більше нічого. Абсолютно нічого. І знову ж таки, найголовніше, не піддавайтеся паніці і не ведіться на фейкові новини. Якими б фаховими не були користувачі соцмереж, інформацію беріть виключно з офіційних джерел. Зберігайте спокій і будьте здорові. Міністерство охорони здоров'я направило у 8 регіонів України тест-системи для виявлення коронавірусу. Закарпаття в цьому списку немає, про це було відомо ще в четвер. Про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я в соціальній мережі Facebook, як йдеться в повідомленні, цитую: «У регіони України додатково направлені німецькі тест-системи для виявлення коронавірусу COVID-19, які дозволять робити тестування на місцевому рівні. Зокрема, тести вже доставлено або буде доправлено в найближчі дні до Житомира, Тернополя, Дніпра, Вінниці, Києва, Рівного та Львова і Запоріжжя. Триває прийом замовлення на закупівлю тест-систем від інших областей». У міністерстві зазначають, що ці системи пришвидшать процес проведення перевірки на вірус у пацієнтів. Нагадаю, в Закарпатті серед вказаних регіонів відсутнє. Про відсутність тестів на коронавірус повідомили і на брифінгу в Ужгороді ще 11 березня. Поки що по областям тести не роздали. Да? Ну, хочу сказати, що над цим питанням працюють, і було засідання Кабміну. Значить, там було одне з питань, що тестам, і, навірно, так, що на протязі тижня, так говорили, так сказали, на протязі тижня так. Це питання будуть вирішуватися. Тобто ми робимо оперативно забор крові, відправляємо його оперативно в Київ, і з Києва уже зразу маємо результат. Ну і в Закарпатті виникає логічне питання, чому виконуючий обов'язки голови обласної адміністрації Олексій Гетьманенко не здійснює термінових заходів, принаймні не інформує про це громадськість, якщо вони і здійснюються. Виглядає так, нібито в обласній адміністрації цим питанням не переймаються. Закарпатська область прикордонна. Тут найбільший трафік людей, які приїжджають з-за кордону, а тест-систем для коронавірусу для області нема. Жителі Закарпаття задаються питанням, хто понесе відповідальність, якщо через таку халатність не буде виявлено вчасно хворих. А в Мукачівській ЦРЛ журналістам М-студіо тести на підтвердження коронавірусу таки продемонстрували. Тут, кажуть, закупили їх ще до оголошення карантину, розповіли й про використання та алгоритми дій. У даних моментах ми закупили і тести для COVID-19, і плюс, що саме цікаве, не саме дешеве, це є програмне забезпечення, яке нам установили київляни зараз. І чекаємо зараз буквально 13 числа мало приїхати, до речі, смішно, з Китаю мають приїхати спеціальні фільтри для нашої лабораторії. Ці київляни сьогодні, максимум завтра мають прийти і провести до обслуговування цієї лабораторії. І враховуючи, що маємо лабораторію, ми можемо собі дозволити, і це узгоджено на рівні області, що ми можемо проводити пацієнтам нашим відповідні обстеження. Я вам показую результати, як вони виглядять, як вони мають вид. Ми тут все обробляємо комп'ютерно, зв'язуємося з тими ж київлянами, вони нам підтверджують або не підтверджують випадки COVID-19. Цієї п'ятниці на українсько-румунському кордоні проводили навчання медики, прикордонники та рятувальники, опрацьовували механізм дій у разі виникнення надзвичайної ситуації, про навчання, готовність та чи будуть такими ж дії на практиці, дивіться далі.
Станом на ранок 13 березня в Україні зареєстровано 3 лабораторно підтверджені випадки COVID-19 – 2 у Чернівецькій області і 1 у Житомирській. На жаль, вже маємо і першу жертву вірусу. Померла 71-річна жінка з Житомирщини. На щастя, на Закарпатті поки що не зафіксовано заражень цим небезпечним захворюванням. І, як відомо, якщо воно й потрапить на територію нашої області, виключно з-за кордону. В попередніх випусках ми вже розповідали про профілактичні заходи на кордонах краю, до яких залучені медики, прикордонники та митники. Здійснення так називаємого температурного скринінгу, вимірення температури громадян, які слідують на в'їзд на територію України, всіх без виключень осіб, які слідують як в пішому порядку, так і на транспортні засоби. В разі виявлення можливих ознак захворювання громадян, які слідують на в'їзд на територію України, Державною прикордонною службою вживаються заходи щодо ізолювання даних громадян в окремі приміщення, на окремі стоянки, транспортні засоби. І в подальшому ми інформуємо відповідні підрозділи Міністерства охорони здоров'я. Цими ж днями на КПП «Солотвино» відпрацьовували алгоритм дій в разі виявлення коронавірусу у пасажирів транспортного засобу. Як видно на кадрах, кожній людині вимірюють температуру, адже один з симптомів інфекційного захворювання – підвищена температура. Далі за сценарієм в кількох осіб виявляють ознаки недуги. Що роблять прикордонники? Відповідно до алгоритму код 2019 – це умовна назва того, що в транспортному засобі або пішохід, який проходить в нього, виявлені ознаки, тобто це температура 38 і вище, він подає відповідний сигнал. В подальшому намагаємося забезпечити проїзд транспортного засобу або прохід громадян через зони, де знаходиться менше всього пасажирів, з метою їх ізолювання і недопущення зараження інших осіб. Хворих ізолювали в окреме приміщення для проведення додаткового обстеження. Контактували з хворими? Так. Біль у горлі? Ні. Немає. Ознов? Ну, то трошки є, але так сильно. Трошки є, головний біль, казали. Так. Інші ще симптоми є? Ну, ще кашель є. Кашель є, так. Пані Марини нібито виявили симптоми недуги. Жінка каже, що навіть постановочно опинитися в такій ситуації важко, а тому закликає українців ставитися з розумінням до розроблених заходів, а також до людей, які справді постраждали внаслідок коронавірусу. Після з'ясування всіх деталей хворих відправляють до обласної інфекційної лікарні. Враховуючи епідеміологічний анамнез, стан дані фізикального обстеження, це наявність гарячки, кашлю, ознобу, болі в горлі. І дані пацієнти, вони потребують госпіталізації. Лікарня, за якою затвердження, це є Ужгородська інфекційна лікарня. Зараз ми прямуємо туди. На цьому заході побував і директор обласної інфекційної лікарні, куди, згідно з алгоритмом розроблених дій, мають відправляти інфікованих осіб. Тактика правильна. Видно, що люди обізнані, як мають поступати. Вони, в принципі, так і поступили. Поступили по алгоритму. Тобто дії як пограничників, так і медичних працівників були правильні. Після проведення епідемічного розслідування приміщення, де перебували нібито носії інфекції, дезінфіковують. Так само, як і працівників, які брали в ньому участь. Додамо, що перевіряють на кордоні не лише пасажирів транспортних засобів. Пішохідні переходи також під пильним наглядом. Люди, які повертаються з Румунії, кажуть, що ситуація там також не з кращих. Там нікого немає. Все пусто. Там безлюдно, нікого нема. Тобто великих черг з того боку? Ніяких. Там нема нікого. Все. Вони не пускають вже все взагалі. Якщо тільки пускають, якщо мову гражданин України. Сюди пускають українці, туди румуни, щоб всі могли додому піти. А далі побачимо, що буде. Наразі говорити, наскільки дієвими будуть проведені заходи на держрубежах, зарано. Однак варто сподіватися, що всі докладені зусилля виявляться немарними і все ж таки більшого розповсюдження коронавірус не матиме. І з п'ятниці 13 березня Словаччина перекрила свої кордони для в'їзду іноземців. В'їжджати мають право тільки громадяни Словаччини, або ж іноземці, які мають постійну посвідку на проживання. Далі пряма мова речників прикордонних загонів. Від 8 ранки сьогодні введено обмеження словацькою стороною щодо в'їзду іноземців
які не мають тимчасового або постійного проживання на території Словаччини. Відтак, на пасажирському напрямку запуск здійснюється тільки тих осіб, які є або громадянами Словаччини, або тимчасово чи постійно там проживають, мають на увазі запуск з боку словацької прикордонної поліції. Якщо особа, яка прямує в Словаччину, не є словаком або не проживає з відповідними документами там тимчасово чи постійно, вона не пропускається у тому числі і транзитом. Так, наприклад, якщо особа їде у Чехію через Словаччину, вона не пропускається. Ну, як стало відомо, наприкінці тижня Румунія так само перекриває свої кордони для в'їзду іноземців. Через пандемію коронавірусу у світі Україна через 48 годин на два тижні закриває кордон для іноземних громадян. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов на брифінгу в п'ятницю. Цитую, через 48 годин наша країна закриє кордон для іноземних громадян. Всі громадяни України, які перебувають за кордоном, будуть мати змогу повернутися в нашу країну. Данілов уточнив, як саме буде виглядати заборона на в'їзд для іноземних. До України можуть потрапити тільки ті особи, які працюють в наших дипустановах, які працюють у відповідних організаціях ООН, ЮНІСЕФ тощо. Решта буде потрапляти на нашу територію тільки після спілкування з нашим Міністерством закордонних справ. Пояснив, що ті українці, які повертаються з країн, де зараз вирує коронавірус, проходитимуть після повернення процедуру обсервації. Чи є на Закарпатті офіційно визначені місця для громадян, які повертаються з-за кордону в Україну, станом на після обіду п'ятниці офіційно не повідомили. На тритижневому карантині, починаючи з 12 березня по 3 квітня, всі закарпатські садочки, школи та виші – це один із заходів попередження поширенню коронавірусу в Україні, не виключення й Ужгородський національний університет. Тут теж призупинено навчальний процес, студенти роз'їхалися, понад 1500 іноземців залишились в Ужгороді. Як оберігаються від небезпечної інфекції та в яких умовах вони проживають? Чому питання їх проживання за сімома замками з'ясовували мої колеги? Ужгородський національний університет на карантині, як і усі інші освітні заклади Закарпаття. Навчальний процес призупинено на 3 тижні – з 12 березня по 3 квітня. Студенти роз'їхалися по домівкам, а іноземці перебувають у гуртожитках, готелях та у найманих квартирах. На сьогоднішній день в університеті навчається близько 1600 іноземних студентів. Це як в основному це студенти з Індії, з інших країн, в тому числі є студенти багато із країн Євросоюзу. Вони навчаються, найбільше це другий медичний факультет, але крім того, близько на половині факультетів університету є іноземні студенти. Власне кажучи, наявність і така велика кількість іноземних студентів свідчить про якість освітньої підготовки в університеті. Вони переважною більшістю обирають готелі, власне це відповідає їхнім уявленням про проживання. Ми приділяємо дуже багато уваги їхній соціалізації. Ми проводимо опитування, слухаємо їхню думку і спілкуємося з них щодо того, як зробити їхнє життя в Україні і їхній процес навчання більш комфортним, щоб він відповідав їхнім очікуванням і був більш якісним. Пересічні ужгородці по-різному ставляться до іноземних студентів, котрі підняли питання антисанітарії та їх медичного супроводу в Україні. Перша хвиля незадоволення була пов'язана із дифтерією у жовтні 2019 року. Цього разу – коронавірус. Поки, напевно, з цим не стикнулася, то не проти. Але так, якщо вони завдають шкоди, якісь є проблеми, то тоді, звичайно, що проти. У любих людей є таке. Боїмося, надіємося, що нічого не буде, та й все. Тут може бути, я ж в межах кафедри, там наших там гуртожитків, а там у нас там столова, там кав'ярня, там нормально. Тут я не була і не чула. Ну, я так не розмовляю, ані англомовні, як правило, ми так трошечки з ними. Знайомі розказували, така нація. Що саме розказували? Розказували про нечистоплотність цих людей, скажімо так. Потрібно перевірити, якби цей факт. Тобто я на власні очі не бачила, мені важко об'єктивно оцінити. Якби я безпосередньо столкнулася, або розумієте, це я один-два раз, припустимо, чула, да? І не можу вам об'єктивно сказати, скажімо так, що наскільки воно. Тобто вам безпосередньо, напевно, треба піти, перевірити. Аби перевірити умови перебування іноземних студентів в контексті запобігання епідемії інфекційних хвороб, відвідали готель «Світанок». Зовні будівля та територія, де мешкають чимало іноземців, виглядає, м'яко кажучи, не дуже охайно. Але спробуємо оглянути стан осель усередині. Дозволу власників цього. Ми тут... Кого можна спробуватися? Я не знаю, зараз тут нема нікого на даний час. Я просто дивлюся, щоб не заходили посторонні особи. У нас є внутрі здання, є турнікет,
де самі, що учащися, що проживають, вони заходять по карточках і більш ніхто чужий не заходить і не виходить. Я не маю права підніматися на ті етажі, я лише здійснюю контроль території і кругом обхожу, а наверх я не маю права підніматися і не можу сказати, скільки людей знаходиться і проживає тут. Вони сюди приходять лише ночі, вечором після, після там пар їхніх приходять ночі. І ранком усі уходять, і вечором приходять. Все. Вони в себе в кабінетах не прибирають, є робочий персонал. Потрапити усередину охоронець знімальній групі завадив. Каже, треба дозвіл керівництва, якого на місці наразі немає. Дали нам номер посередника, який допомагає іноземним студентам поселитися. Проте і він відмовився допомогти. Зайнятий, каже. Я зайнятий немножко зараз. Можна я сам приїжджу вам попозже, тому не можу там розмовляти. Порадили звертатися особисто до ректора наступного дня за дозволом. Тож довелося спілкуватися з іноземними студентами просто неба на вулиці. Виявилося, жоден з них не розуміє ні української, ні російської. Can you speak in English? Mask? You have? No, I don't have a coronavirus mask. But I used to buy. Yeah, I'm having. Yeah, mask I'm having. Ні, то тут. Відвідали готель «Інтурист Закарпаття», де також проживають іноземці. На рецепції адміністраторка розповіла, що студентські номери вище 10-го поверху. Наші студенти, вони, ми намагаємося контролювати то, щоб в них номері були в порядку, і вони, в принципі, теж дотримуються санітарії. Дивіться, зараз у нас вже поставили такі дезінфекції для рук, тобто на барі, тут, виживаємо такі чуть-чуть. Піднятися до іноземців і тут охоронець не дозволив. Начальник охорони сказав, що я не маю права пускати поки що. Вживаються заходи. Питання в тому, що підніматися в номери – це їхня власність, вони наймають цей номер на добу чи на дві, і ви можете знімати тут. Тобто почекати в місцях загального доступу на їхню територію, на яку вони винаймають, ми доступу не даємо. У прямому сенсі ловимо студентів у фоє та на вулиці, аби розпитати, які заходи вживають, аби уникнути інфекції. Yeah, I need to get it from Aptica. Drink hot water, don't keep your throat dry. And vitamin C, fruits, vegetables. Перевірити задовільність побутових умов іноземців не вдалося. Насторожує той факт, що знімальній групі двічі завадили відвідати студентів. Напрошується висновок, є що приховувати, і стан їхніх помешкань справді не відповідає санітарним нормам. Інакше, навпаки, показали б усе, аби переконати у протилежному. І тоді не було б жодних припущень. Вуз, ви ж повинен створити належні умови для навчання, матеріальні умови для студентів, тобто побутові умови. Передбачається, що студенти повинні мати окремий гуртожиток, або хоча б окремий блок, або окремі там поверхи у студентських гуртожиток. Жоден не проживає в гуртожитку. Вони всі прийняті фактично до навчання з порушенням. Вони шукають собі квартири, вони шукають там, укладають якісь угоди там, ми знаємо, на світанку, на турбазі, потім в готелі Закарпаття, в інших місцях. І про санітарний стан помешкань і приміщень, в яких проживають студенти-іноземці нашого університету, просто вже про це ходять легенди. Вже. Потрібно дуже жорстко контролювати умови проживання цих іноземців. Крім того, іноземні студенти повинні подавати у пакеті документів на отримання дозволу на проживання і зарахування до вишу медичні довідки, а потім регулярно проходити медичний огляд. Варто сподіватися, так воно і є. Окрім коронавірусу, цей тиждень відзначився і стрімким падінням гривні. У п'ятницю долар перетнув ще одну психологічну позначку, наблизився до майже 26 гривень, євро до майже 30. На початку тижня за долар давали до 25,5 гривень. Національний банк лише у п'ятницю 12 березня продав 220 мільйонів доларів. У повідомленнях економічних новин йдеться про те, що надалі Нацбанк продовжував задовільняти надлишковий попит на валюту і продав ще майже 150 мільйонів доларів. Це підтримало котирування на ринку на рівні 25,8-26 гривень за долар США. У Нацбанку підкреслили, що вплив психологічного чинника на валютному ринку наразі є ключовим.
стан закарпатських доріг наболіла тема. Періодично місцеві жителі, котрим увірвався терпець, перекривають автошляхи, аби показати чиновникам, що рішуче відстоюватимуть свої права. Так, цього року на відновлення автомобільних доріг державного значення в області виділено 1,3 мільярдів гривень. Хто і як намагається використовувати ці питання для власного піару? Який стосунок має керівництво області до коштів, виділених на дороги державного значення? Та хто насправді контролює їх ремонти? Далі прямим текстом у наступному сюжеті. 1,3 мільярда гривень на дороги державного значення і 406 мільйонів гривень на місцеві. У 2020 році на ремонт автошляхів краю виділено найбільшу за останні роки суму. Проте закарпатці обурені, адже щороку виділяють кошти на відновлення інфраструктури, але до європейських доріг ще дуже далеко. Аж больно слухати, де вони. Ну, поки що, откуда я знаю, кажуть, що виділяють. Перезавантажити владу треба. Я хочу, щоб наша обласна влада виглядала краще. То, що вони анонсували ремонти доріг і так далі, щоб вони це довели до кінця. Люди не повинні витрачати 3 години на дорогу там, де фактично їхати лише годину. Водії не мають бити на ямах свої автівки, написав очільник Закарпатської ОДА на своїй сторінці у Фейсбук. Причому тут ОДА до цих 1,3 мільярдів гривень. І що це за заява, що особисто буду перевіряти перебіг доріг? Так, у ВО голови ОДА для цього немає ні повноважень, ні механізму, ні знань. Ну, якщо він прийде перевіряти об'єкт, який не належить йому, то дорожники просто відправлять його кудись подалі, та і на тому вся перевірка закінчиться. От є така в Конституції України 19 стаття, яка чітко вказує, що посадові особи, представники органів державної влади, зобов'язані діяти тільки у спосіб, у межах повноважень та на підставі законів і Конституції України. Ну, але просто от, я так розумію, що ОДА зараз Конституцію і закони не читають, інакше такі би заяви, такі обіцянки, які нереально виконати, вони би не поширювали. 905 кілометрів – така протяжність доріг державного значення на Закарпатті. Це, до прикладу, міжнародна траса Київ-Чоп, національні автошляхи Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір, Хуст-Долина і так далі. Всі вони знаходяться на балансі служби автомобільних доріг, яка є структурним підрозділом Міністерства інфраструктури України. Цей орган центрального підпорядкування, який взагалі не має відношення до обласної адміністрації. Вони самостійно визначають перелік об'єктів, а Міністерство інфраструктури самостійно в межах можливого виділяє фінансування під це. Тому ОДА тут взагалі немає до цих 1,3 мільярди жодного відношення. Закарпатці втомилися від гучних заяв, адже платять податки, зокрема акциз на пальне тощо. Тож мають право вимагати покращення інфраструктури, якості проведених підрядних робіт. Одним словом, аби гроші не на вітер. 10 березня відбулось друге пленарне засідання 26-ї сесії Тячівської районної ради. Одне з головних питань порядку денного – обрання голови районної ради. Єдиною висунутою кандидатурою став депутат від ВО «Батьківщина» Василь Каганець. Фракція «Батьківщини» пропонує розглянути кандидатуру Каганця Василя Осиповича, так як людина посвідчена. Після роз'яснення правил депутати приступили до таємного голосування і проголосували. 18, 19, 20, 21, 22. За кандидатуру Каганець Василя Осиповича 22. За кандидатуру, значить, 0 і не підтримує жодного кандидатів 6. Зіпсовані 2. Враховуючи результати таємного голосування, комісія пропонує вважатися обраним головою Тячівської районної ради цьому скликанням Каганець Василь Йосипович. Вітаємо. Шановні депутати, гості, дякую Гаменко за те, що ви взяли участь у голосуванні. І хто не взяв участь, також дякую. Я думаю, що ми спрацюємось. Варто додати, що Василь Каганець вже обіймав посаду голови Тячівської районної ради, тому йому було призначено 6-й ранг посадової особи органу місцевого самоврядування. З районом я знайомий, так що мені війти в курс справ буде легко. Проблем багато, дуже багато проблем, тому що мало того, що у нас проблеми з фінансуванням місцевого бюджету і зменшенням дотації із державного бюджету, особливо на непідвищених працівників. Не вистачає коштів, звичайно, на зарплату. Питання по районній державній адміністрації, яким теж не вистачає коштів, питання медицини.
Одним з найважливіших питань, що розглядали на сесії Тячівської районної ради, питання збереження Тячівського району Закарпатської області як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Тож, який план дій намітили депутати з вирішення цієї проблеми, Ірина Марків розповість у подробицях. Через впровадження реформи децентралізації на адміністративно-територіальний устрій районного рівня Закарпаття чекають суттєві зміни. Будуть створені нові адміністративні одиниці, повіти це будуть чи округи, ще невідомо. Експерти почали напрацьовувати ідеї ще влітку 2019-го. Тоді ж в Мінрегіоні підготували нову модель України. Закарпаття у тій схемі було представлено 4 районами – Ужгородським, Мукачівським, Хустським та Тячівським. Також кількість пропонували експерти адмінформування Закарпаття за участі експертів громадської мережі публічного права та адміністрації ЮПЛАН. Рахівчани тоді обурились такою моделлю, адже себе на карті не побачили і на сайті президента України зареєстрували петицію про збереження Рахівського району. Пізніше, за словами тячівських депутатів, до них надійшла інформація про те, що до Кабміну України надіслали лист Закарпатської ОДА з пропозицією об'єднати Тячівський з Рахівським районом з центром у місті Рахів. Від обласної адміністрації за підпису Галаса було направлено листа на підставі від районної ради Рахівської. Значить, і таким чином вони Тячівський район, якби, я так розумію, не внесли цю карту і планували зробити Рахівський район. Була створена певна конфліктна ситуація, це коли без відома колишнього голови Закарпатської ОДА Ігоря Самійловича Бондаренка відправив лист, якому вносили проєкт про Рахівський, про об'єднання двох районів з центром у Рахові. Хоч географічної моделі не було, та сама думка про те, що в процесі ліквідації та укрупнення районів Тячівщина може бути розділеною або ж приєднаною до інших адміністративно-територіальних одиниць, вселила стурбованість у місцевих жителів та районних обранців. Тому в жовтні 2019-го тячівські депутати утворили міжфракційну групу «Збережемо Тячівщину». Підготували і відправили відповідне звернення президенту України, Кабміну та в інші державні органи. Звичайно, це нас турбувало. Ми створили дану групу, написали звернення. Лист, яким відкликалася та пропозиція. Натомість нас було запевнено в підтримці позиції про збереження двох районів – і Тячівського, і Рахівського. Однак публікація від 6 березня на офіційному сайті реформ децентралізації дає можливості, знову ж таки викликала невдоволення у тячівців. Адже за останніми пропозиціями експертів Центру політико-правових реформ мапа Закарпаття виглядає так. Ужгородський, Мукачівський, Хустський та Рахівський райони. Тячівського, як бачимо, на карті немає. Відтак депутати Тячівської районної ради на 26-й сесії прийняли нове звернення до керівництва держави та області та почали формувати нову робочу групу, діяльність якої спрямовуватиметься на вирішення цієї проблеми. Направимо листа на Кабінет міністрів, на президента, на Верховну Раду і на обласну адміністрацію, щоб нас вислухали і підтримали. Ну, є в нас 26 тисяч підписів, підписи живі збираються ще по сільських радах. Крім того, якщо дозволите, Василь Йосипович, крім того, я пропоную вже розпорядженням створити комісію, групу, точніше, де б зайшли представники різних груп, фракцій, з тим, щоб провести візит до виконуючого обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації, б. Зустрітися з народними депутатами, в. Зустрітися з представниками Рахівщини. Я підтримую таку пропозицію. Ми Рахово не трогаємо. Треба нам боротися, щоб не тягнути у д'ягу і не ставати в полеміку. А я думаю, що буде ставати в полеміку з Рахівським районом, там трошки буде реактив, я знаю, і можемо програти в даній ситуації. Так що нам би потрібно активізувати, як у нас громадські активісти, ради всіх підключити. На думку депутатів та загалом громадськості, яку вони представляють, Тячівський район має всі підстави, щоб залишитись окремою адмінтерординицею. Один лише факт того, що Тячівський район за чисельністю населення є найбільшим сільським районом в Україні, де проживає понад 175 тисяч осіб, є вагомою підставою відстоювання його як окремої адміністративно-територіальної одиниці в процесі реформування. Тячівський район – це один із самих великих і густо заселених. У нас проживає більше 170 тисяч населення. Якщо брати віддалені, так у нас є такі села, як Лопухово, Красна. Звідти людям і до Тячева далеко, чесно кажучи, їхати. А якщо врахувати, що їм потрібно буде їхати до Рахова, це дуже далеко. Перше, це один з найбільших сільських районів, усталені відносини. На це треба зважати при проведенні
адміністративно-територіальної реформи. Відповідна розвинута інфраструктура для збереження. І саме головне, що це бажання мешканців. Чи дослухається до жителів Тячі, ще не говорити поки рано. Як і за словами заступника міністра розвитку громад та територій України В'ячеслава Негоди, поки рано говорити, де і скільки районів буде. Адже фінальне обговорення кількості адмін та одиниць відбудеться орієнтовно в квітні. Та тячівці часу не гають, а роблять все можливе, щоб район не зник з карти Закарпаття і України загалом. І в силу історико-географічних та інших особливостей продовжив існувати як окрема адміністративно-територіальна одиниця з центром в місті Тячів. З 1 квітня в Україні стартує другий етап медичної реформи, в який включені медичні заклади, що надають спеціалізовану та високоспеціалізовану медичну допомогу. Між ними буде шалена конкуренція, боротьба за пацієнта, адже пацієнт зможе вільно обирати ту лікарню і спеціаліста, який хоче проконсультуватися чи прооперуватися. Прив'язки до районної чи міської лікарні більше не буде, і гроші за надану медичну послугу НСЗУ заплатить ті лікарні, яку обере пацієнт. Здається, все звучить як в американських фільмах, проте є і зворотний бік медалі. Згідно цієї реформи багато лікарень просто будуть закриті або перепрофільовані. На прикладі однієї з лікарень в Ущорні, яка віддалена від районних центрів, про питання, що вже незабаром може стати наболілим, принаймні для жителів цих населених пунктів, розкаже Каріна Риган. З 1 квітня цього року медична реформа робить другий крок. Стартує на вторинці та третинці. Іншими словами, суттєві зміни чекають на заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану міські районні лікарні і високоспеціалізовану обласні лікарні та центри медичну допомогу. Обурюється таким кардинальним змінам у селищі Ущорна, де згідно цій реформі закриття чекає на міську лікарню. Звісно, населення сприйняло цю ситуацію дуже негативно. Так як зараз на даний час є у нас лікарі, є допомога перша медична у нашій лікарні, а якщо її закрити, це безумовно це буде проблема, тому що 50 кілометрів доїхати до опорної лікарні, яка буде в місті Тячі, це буде проблема, тому що буде великий наплив людей, і очереді зададуться, і не зможе так надати всім допомогу. А добре би цю реформу таку задіяти хоча б через рік, після виборів, там, чи будуть об'єднані громади там, щоб громада потім сама на місці рішала, чим треба медицину розвивати, освіту, там, дороги, дамби будувати. Закриття цієї лікарні створює купу проблем. Найголовніше – на вулиці залишаються 39 працівників закладу. Зараз 39 людей виходять на вулицю і не мають більше куди піти. Вони залишаються без роботи фактично. Немає перспективи, там є сімейні лікарі, які залишаються, там деякий штат біля себе залишають, але більшість людей йде на вулицю. І перспектива яка? Тільки на заробітки десь виїжджати. Люди, сім'ї, там є такі люди, яким зараз до пенсії залишилося місяць, два, там, рік. І куди їм, що їм робити? Також тим, кого звільняють згідно закону, необхідно дати виплату. Просимо згідно пункту 1 статті 40 Кодексу про працю України забезпечити заплановану вивільнених працівників виплатою вихідної допомоги та заробітної плати за квітень 2020 року. Головний лікар Ущернянської лікарні Ріжко Віктор Іванович. От зараз є проблема у мене, тому що цим листом до мене звернувся про виплату. Сільрада у нас є дотаційна, і я не в змозі буду дану виплату їм провести. Сума виходить більше 600 тисяч гривень. Один із вагомих чинників, чому цю лікарню варто зберегти, те, що Ущорне – віддалене селище. Це дуже віддалена дільниця. Дуже не то, що віддалена дільниця від району. Люди живуть і ще далеко від самої лікарні. 16 кілометрів в сторону Лопухової, в сторону Німецької Мокрої проживає населення. Так що, якщо порахувати 16 кілометрів до лікарні і від лікарні туди вниз, так що то виходить дуже велика відстань. Проти закриття лікарні і жителі району. Та де треба закривати? У нас дорога погана. Ніч у нас не є, ні медпункта, ніч. Так удобно ходити. Куди? Дячево. Та док не довезу до Дячева, та і мене не бде. Кажуть, умови у лікарні цілком задовільні, а лікарі та медсестри – привітні і справжні фахівці. І вдома так не є, як твій комфорт. Спи, недобре, перестелили ти. Що тут треба? Їсти дають. Тепло, файно, чистенько. Я живуть тут поранену. Я так далеко в Яблуниці жив під полонину. Машина туди йде, а ми ще так на березі живемо. Там ні машина, ні ніч. Аж би не всі врачі, де би ми були у цвинтарі давно вже. Аж би не всі в больниці. Йдеш у Тячу, там міста не йде, нема. Там йдеш, там нема міста. Гроші, вудки, гроші такі брати.
Також болюче питання – це відкриття денних стаціонарів. Така програма створена для економії коштів. Проте, знову ж таки, таке рішення – це монета, яка має дві сторони. Ну і опять же, за розширеністю території, яку обслуговує наша лікарня, це практично неможливо. Тому що за 16 кілометрів старшій людині приїхати сюди, взяти процедури і уїхати, то практично фізично нереально. Тому що не кожну людину можна, немає ні коштів, ні транспорту транспортуватися вверх-вниз. ФАПів вже нема. Тому що десь інколи люди йшли на ФАП, отримали, то вже рядом було яку маніпуляцію, капельницю чи укол, і пішли собі додому. А тепер до лікарні їздити, а тут ночувати не буде, тому що все буде закрито. У цьому селищі переконані, реформу проводити треба. Проте кожну лікарню треба розглядати індивідуально. І на прикладі Ущернянської лікарні пояснюють, краще додати фінансування і допомогти лікарні отримати необхідне обладнання, аніж закривати її. Не йде питання, що не треба робити реформу. Звичайно, реформа завжди потрібна, але потрібно старатися робити реформи для народу, прислухатися до народу, щоб поближе було то до народу. Розумієте? А то зараз так просто стати закрити, годи то відкривалося, розвивалося, а зараз стати закрити. Легко все закрити, а тяжко все відкривати потім. Нема обладнання для підтримки цього реабілітаційного центру. Я думаю так, що повинно бути ця реформа переглянута іменно по стаціонарах, щоб було в державному бюджеті хоча б на цей зроблено перегляд державного бюджету, закладено якісь програми, щоб забезпечити, переглянути навіть лікарні, забезпечити тим хоча б необхідним обладнанням з державного бюджету, так як місцеві бюджети зараз, ви знаєте, в якому всі плачевному стані, забезпечити хоча б необхідним обладнанням, що записано в цій програмі по реформі, щоб хоча б ці реабілітації залишити в стаціонарах. Працівники державного підприємства «Великобичківське ЛМГ» звернулись до президента Зеленського, прем'єра Шмигаля та голови Державного агентства лісових ресурсів Заблоцького. Звернення колективу підтримали Рахівська райдержадміністрація та Рахівська районна рада. Колектив Великобичківського лісомисливського господарства обурений тим, що Державне агентство лісових ресурсів не продовжило контракт з Юрієм Соймою, керівником підприємства, а час роботи якого ЛМГ стало успішним підприємством із високими заробітними платами. У зверненні йдеться, Держлісагентство України не звертає уваги на фінансову економічні показники Великобичківського лісомисливського господарства, незважає на позицію працівників підприємства та представників органів місцевого самоврядування. Натомість у своїх рішеннях керуються інтернет-публікаціями так званих громадських активістів, які свого часу були звільнені за крадіжки в лісовій галузі. Працівники лісомисливського господарства обурені тим, що, цитата, нова команда так званих молодих реформаторів лісової галузі розвалює один із секторів державної економіки, яка до цього часу працювала прибутково. З приходом до влади колишнього прем'єра Гончарука та голови Державного агентства лісових ресурсів всі важелі так званих реформ носять єдиний характер – звільнити директорів державних лісогосподарських підприємств. В той час, як галузь потерпає від серйозних проблем економічного розвитку, на які агентство уваги не звертає, кінець цитати. Протягом 7 років, коли на посади керівника ДП «Великобичківське ЛМГ» був Юрій Сойма, середньомісячна зарплата штатного працівника з 2745 гривень у 2013 році зросла до 15366 гривень у лютому 2020. Підприємство сплачує податки, проводить лісозаготівлю, забезпечує місцеве населення робочими місцями. Ну і звернення, яке опублікували працівники «Великобичківського ЛМГ», задають питання, чому нікому не потрібні кваліфіковані керівники, чому державні органи йдуть на поводу так званих активістів, які роками не працюють, і чому керівником підприємства хочуть зробити звільненого 10 березня за низькі фінансово-економічні показники скандально відомого голову Ясінянського ЛМГ. Зміни до районного бюджету та саботаж сесії районної адміністрації. У Виноградові відбулось позачергове 39-те засідання районної ради. Головне питання – зміни до бюджету району. Боже, відповість керівника чесної служби, чому не реєструється юридичне зобов'язання. Бо я так розумію, що він не реєструється через те, що відсутній 6-й додаток. Якщо зараз ми приймаємо рішення і затверджуємо перелік об'єктів згідно 6-го додатку, то ця сфера запрацює, інакше ми просто заблокуємо весь напрямок і ми просто з зав'язаними руками не можемо здійснювати жодні видатки, жодні договори, тобто не можемо працювати по галузі. Обласне казначейство і обласне фінансове управління зміни нам довело буквально на днях. Ми прийняли рішення, що без цього переліку я не буду реєструвати зобов'язання. Ну, дотримуватися згідно чинного законодавства. Не порушувати закон.
видатки можуть бути здійснюватися з переліку затверджених об'єктів. Видатку з переліком по затверджених об'єктів. Це мали тут бути представники районної державної адміністрації і пояснювати це депутатам представники районної державної адміністрації. Так от у статтю 71 згідно закону внесли зміни у перше речення частини 5, де після слів реставрацію і реконструкцію добавили капітальний ремонт. І то, що я на всіх сесіях виступаю і прошу від державної адміністрації, що дайте нам перелік об'єктів, які ми маємо профінансувати, так мене ніхто не слухає, бо в нас вундеркінди в адміністрації сидять, розумієте, які навіть на сесії не приходять. Попри те, що проєкт районного бюджету був поданий на розгляд районної ради Виноградівської райдержадміністрації, на сесію керівництво та начальник фінуправління РДА не з'явились, тож фінансовий документ депутати розглядали за їхньої відсутності, що, звісно, у присутніх викликало обурення. За їхніми словами, таку поведінку держслужбовці ніяк інакше, як саботажем життєдіяльності району, не назваш. Самі подали бюджет, який не прийшли пояснити. Ви нам хоч щось зараз підрочі. Але нікого, ні навіть керівника адміністрації, ні заступника, нікого немає. Це що, саботаж? Причина відсутності голови адміністрації і підлеглих невідома, бо зараз відбувалося засідання техногенної комісії щодо коронавірусу, воно вже завершилося, я зв'язувався тільки що з головою адміністрації, що чи долучаться вони до роботи, але Василь Васильович повідомив, що можливо пізніше він і долучиться до роботи нашої сьогоднішньої сесії. Окрім того, зважаючи на введення карантину по всій території України, велику увагу депутати районної ради приділили питанню забезпечення районної лікарні необхідними медикаментами. Відтак, на закупівлю засобів захисту та ліків в районі депутати виділили 300 тисяч гривень, також 250 тисяч спрямували в районну лікарню на закупівлю комп'ютерів та оргтехніки. Додатково районні обранці вирішили спрямувати 2,5 мільйони гривень на покриття дефіциту із заробітної плати працівникам освіти. Сміттєвий колапс – справжня проблема для Закарпаття, особливо добре всю красу видно з настанням весни. Питання несанкціонованих смітників – одне з найболючіших питань для закарпатців та антирейтингу для нашого краю. Чи є сенс штрафувати за несанкціоноване сміття? Хто має нести за все відповідальність? Та що про це кажуть пересічні закарпатці, мої колеги продовжать тему. Нещодавно виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОДА Олексій Гетьманенко під час засідання із питань роботи басейнового управління водних ресурсів річки Тиса та проблемних питань заявив, що штрафувати за те, що люди викидають сміття у річках, лісах та інших невстановлених для цього місцях, не потрібно. Спершу людям потрібно дати можливість цивілізовано утилізувати відходи, відтак переходити до штрафів і покарань за викидання непотребу. Нещодавно наголосив, що потребують першочергового вирішення. Закарпатці з такою позицією не погоджуються. Деякі навіть вважають, що штрафи треба підвищити. Бачиш, які штрафи? По-іначому тільки треба бити грошима, більше по-другому не виходить. Людей треба вчити. Та як то так? Та в нас страшна грязь кругом. Ви щоб на каналі бачили, я там ходжу, що там робиться, то катастрофа. Люди через то переступають. То не то слово. Ну то як не штрафувати? Якщо є можливість, звичайно, потрібно штрафувати. Тому що ми іначе в цьому смітті під гори будемо. Треба попробувати і побачити, як можна казати, не попробувавши, чи це ефективно, чи не ефективно. Якщо буде чисто в місті і це ефективно, чому би ні? Люди тоді виховані, тоді ми можемо йти в Європу, коли ми навчимося Європу робити в себе, щоб у нас було чисто, а тим паче ліси. Це наше багатство, це там, де ми живемо, де наші діти. Ну, я так думаю, що потрібно штраф все ж таки, тому що тепер у нас колапс на рахунок сміття. Якщо так, то будь-де скрізь можна побачити викиди цього мусору, тобто люди взагалі не за природою. Надо, наоборот, усилить ответственность и штрафы увеличить. Тогда люди поймут, а так никто не понимает. Безкарність. Тим часом, поки Олексій Гетьманенко вважає штрафи неефективною мірою, закарпатці в соціальних мережах діляться світлинами забрудненого краю та у коментарях пишуть. Сама бачила, як жінка йшла по підвісному мосту в Рахові прямо переді мною і викинула сміття в річку. Я в шоці. Треба вчити грошима, штрафами, інакше ніяк. Ще як допоможуть, заплатив би півзаробітної плати та ніколи б не смітили.
А небайдужі закарпатці самостійно прибирають те, що насмітили недобросовісні люди. Ну, основна маса – це петлішки не першої свіжості, тобто це вже давно знаходиться в річці. По пів метра то точно щось буває. Більше, містами більше. Містами більше. Самі ми це не розчистимо. Ми привертаємо увагу, щоб вона залучалася, щоб звернули увагу, що проблема існує. Тож прохання і до чиновників дослухатись до закарпатців і краще вирішувати цю проблему, адже в області одиниці санкціонованих полігонів для вивезення сміття. Досі нема сміттєпереробного заводу. Однією з так званих принад Закарпаття є гори сміття та експорт його за кордон річками. Європейські сусіди потім прибирають ці тонни відходів, нас штрафують, однак віз і нині там. Тож, чи варто відміняти штрафи за сміття – питання, на яке кожен може дати відповідь самостійно. Ну а що зроблено і що можна зробити, щоб місто стало справді чистим та безпечним? Саме ці питання піднімали на екосемінарі, який пройшов у Мукачеві. Далі дивіться у подробицях. Громадські активісти, представники діючих екоорганізацій області, представники фірм по збору вторсировини, виробники і продавці екотоварів цими днями зібралися в Мукачеві, аби обговорити екологічні перспективи нашого міста. А вони наразі невтішні. За рік по обсягу населення Мукачево продукує сміття об'ємом як 12-9 поверхівок. За рік один українець в середньому продукує 400 кілограмів відходів. 41% з них – це органіка, 35% – папір, решта – пластик, скло, метал та інше. Проте проблема в тому, що в нашій країні переробляється лише близько 5% відходів. За умови такого ж споживання, за 10 років сміття дорівнюватиме висоті Замкової гори. Вихід – формування екологічної свідомості. В цьому контексті варто виділити необхідність збору та переробки вторсировини. На екосемінар завітали під підприємці з Ужгородщини, Бергівщини та Мукачівщини, які цим займаються. Щоб люди розуміли, для чого ми це робимо і як правильно це робити, разом з заготівельною конторою ми розробили правила сортування. Тобто ви розумієте, що сказати просто людям, що давайте сортувати, цього недостатньо. Значить, є такий розроблений, я вам покажу, це буклет ми розробили фактично разом із заготівельною конторою. Є, ну, 4 основні, да, скло, папір, пластик і метал. У нас на станції їх 17 категорій, тобто ще всі категорії, там скло в нас є кольорове, прозоре, розбите скло, віконне скло, певні пляшки окремо йдуть, розумієте? Папір йде окремо, там друковані видання, картон. Наскільки дозволяють наші можливості, ми покриваємо Мукачівський район, Іршавський, частину Свалявського, Бергівського, Виноградівського. Все справа в тому, чи має людина від того комерційну вигоду. Приймальний пункт працює на комерційній основі, але з такими заготівельними цінами я, напевно, буду оголошувати безкоштовно прийом вторинної сировини, якщо це когось цікавить, так як у Володимира в Невицькому. І справді займатися сортуванням та переробкою сміття на комерційній основі наразі в Україні невигідно. Вторсировину підприємства воліють закуповувати за кордону, ніж використовувати вітчизняну. Поки що ситуація державними органами ніяк не вирішується. І такі підприємства, вже їхня діяльність тут стоїть. Вони самі для себе ставлять питання доцільності, прогнозовану тривалість. Ці проблеми вирішити можна, але для цього потрібен час. А поки можна виховувати в собі відповідального громадянина і намагатися зменшити використання товарів, які найбільше забруднюють землю. Кожен сам особисто вже може суттєво зменшити кількість пластику, просто не беручи пакет в магазині, а маючи свою там сумочку, мішочок, куди все це багаторазовий. Використовувати все ж таки багаторазові речі. Це стосується чашку для кави або тарілку. Всім відомо, що прививати відповідальність і свідоме ставлення до екології потрібно змаличку. В Мукачівській ЗОШ номер 2 презентували проект «Чиста школа, чисте місто, чиста Україна», з яким ознайомили й учасників семінару. Проектом ми ставили перед собою задачу придбання контейнерів для роздільного збору сміття, твердих побутових відходів та будівництво контейнерних майданчиків, формування у школярів нашої освітньої установи дбайливого ставлення до навколишнього середовища, раціонального поводження з твердими побутовими відходами,
та поступове усвідомлення учнями сортування сміття. Разом з тим підсумуємо: не виховуйте дітей, виховуйте себе. Вони однаково будуть схожі на вас. І цими днями традиційно згадуємо річницю Карпатської України, маленької держави, яка показала світові, що має право на існування та власну гідність. Невеликому закарпатському краю судилось відіграти вагому роль в історії українського державотворення. Створення Карпатської України в 39-му році збіглося з гострою політичною кризою в Центральній Європі напередодні Другої світової війни. Закономірно, що суспільно-політичні процеси, які відбувалися в Європі та й взагалі в Чехословаччині, складовою частиною якого була і Закарпаття, призвели до вирішальних подій. 15 березня 1939 року з трибуни Сойму звучали піднесені слова, цитую: «Наша земля стає вільною, незалежною та проголошує перед цілим світом, що була, є і буде, і хоче бути українська. І коли б навіть нашій молодій державі не суджено було довго жити, наш край залишиться вже назавжди український, бо нема такої сили, яка б могла знищити душу, сильну волю нашого українського народу». Першим президентом Незалежної Карпатської України був Августин Волошин, прем'єр-міністром Юліан Ривай. Нагадаємо, Карпатська Україна проіснувала всього кілька днів, і сьогодні Незалежна Україна вшановує провідників Карпатської України та її воїнів як справжніх героїв. Таким був цей тиждень миру, спокою та тільки гарних новин, і головне — здоров'я на весь тиждень наступний бажаємо. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Слідкуйте за новинами М-студіо на сайті, у Фейсбуці і підписуйтеся на наш телеграм. Все буде добре, побачимось.